8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 8 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни протягом доби. Минулося без втрат. Найбільшу вогневу активність окупанти виявляли на Приазов'ї. З БМП обстрілювали позиції поблизу Чермалика. На інших ділянках ворог інтенсивно бив із гранатометів. По Кримському цілили з мінометів. Сьогодні бойовики атакували в районі Красногорівки під Донецьком. Минулої доби 2 найманців знищено, 5 поранено. На території військових складів Вичні виявили безпілотний літальний апарат. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Квадрокоптер знайшли на землі поблизу сховища. Його передали до СБУ. Днями схожий інцидент стався неподалік арсеналу на Кіровоградщині. Військові одразу ж посилили охорону об'єкту. У Міноборони застерігають, що збиватимуть безпілотники над стратегічними об'єктами, а їхніх власників будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Після вибухів на арсеналах Вичні та Калинівці військові припускають, що диверсії були здійснені саме за допомогою цих пристроїв. Мінус 10 за вікном, а у квартирах холодні батареї. Для багатьох харків'ян опалювальний сезон іще й не починався. Чому мерзнуть люди, з'ясовували наші кореспонденти. В квартирі у Федора Гавриловича плюс 8. От ви представляєте, як я одет? Жилетка, одет, і сижу вдома. І от обогріватель. Так я сижу. Чай і плитка. Шерстяні двойні носки, от, шерстяні одеяла, шапка і сплю, тому що я замерзаю. Чоловік каже, в їхньому будинку на вулиці Пушкінський в'їзд опалювальний сезон ще й не починався. Сусідка Ірина Абрамівна намагається додзвонитися у тепломережі. Не беруть. Жінка ходить вдома у шапці, гріється газом і намагається достукатися до комунальників. Мені вдалося дозвонитися до першого зам директора харківських теплових сітей. Він обіцяв розібратися і перезвонити мені. Цього не случилось. Зам головного інженера говорить о том, що у нього все включено, він об этой проблемі вообще не знає. Холодно і в будівлях на вулиці Плеханівській. Персонал стоматполіклініки у верхньому одязі. Булочка. Немає обігріву у центрі і на околицях. А на Олексіївському житловому масиві тепло дали і знову вимкнули. У тепломережах пояснюють, через теплу осінь почали пізно запускати систему. Почалися пориви. Погодні умови різко змінились, і ми повинні були ускорювати процес. Виникло 608 пошкоджень. Громадські активісти нарікають на провал опалювального сезону. Заступник міського голови відповідає. Я би вам порекомендував зайнятися трудом. Лопату собі купити або гачний ключ. Труби критично зношені. 70% потребують заміни. 28 кілометрів запланованих цьогоріч катастрофічно мало. Тепло підключають і знову вимикають. У холодних квартирах мешканці спостерігають, як під їхніми вікнами працюють бульдозери. І такі котловани по всьому місту. Розривати старі комунікації і міняти іржаві труби почали лише у вересні. За планом, подекуди теплотраси будуть ремонтувати до січня. Тоді ж харків'яни отримують нові платіжки. Тепло та гаряча вода подорожчають. У тепломережах порахували, родині з 3 людей у двокімнатній квартирі доведеться платити на 400 гривень більше. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. А в Івано-Франківську черги по черствий хліб. Щоб придбати буханець сумнівної якості, люди їдуть з усього міста, бо він удвічі дешевший, ніж свіжий. Хто і навіщо купує задавнену продукцію, розкажуть мої колеги. Територія місцевого хлібокомбінату. Поруч невеличкий кіоск. Покупців тут щодня хоч греблю гати. Люди вистоюють, чимлі черги, щоб придбати черствий буханець. Файні батони, бачите. Оцей дарницький, файний. 82-річний пан Михайло приїхав за покупками з другого кінця міста. Взяв одразу кілька буханок. Те, що хліб м'яко-као чи не першої свіжості, пенсіонер знає. Але на нормальний, не черствий у дідуся грошей не вистачає. Будемо їсти, а що? Та не стає грошей, не? І пан Михайло у цій черзі не єдиний, кому нині свіжий хліб не по кишені. Перше, на що звертають увагу тутешні покупці – не якість хліба, а його ціна. У кіоску вона удвічі нижча, ніж у магазині, адже вся продукція тут протермінована. Цього й не приховують, відповідне повідомлення є на вітрині. Щоправда, постійні покупці вже навчилися вибирати хліб, який ще можна їсти. Місо ж має ото, вже село ж мене, бачите, от круглий, от подивіться, який хліб. То вже розпарений, і вони так зжимаються. Що продають протермінований хліб, на хлібокомбінаті заперечують.
Не просрочений хліб, це хліб, який сьогодні минає термін реалізації його. Сьогодні минає. Тобто ми на так ньому було написано на кіоску положено. Тут продається просрочений хліб. Ну, напевно, неправильно написали. Реалізація протермінованої продукції категорично заборонена, кажуть представники Держпродспоживслужби. Законодавство говорить чітко і зрозуміло. Протермінована продукція харчових продуктів заборонена і не підлягає реалізації. Якщо є випадки щодо реалізації хлібобулочних виробів з перевищеним терміном реалізації, ми можемо провести позапланову перевірку, яка регламентується відповідним діючим законодавством. Зокрема, це може бути скарга споживача про те, що в даному випадку йому продали хліб неналежної якості, протермінований. Та навряд чи хтось із покупців цього кіоску напише таку скаргу. Сьогодні хлібний кіоск не працює. Його поспішно закрили минулого тижня. Та як написано ось у цьому оголошенні, зробили це тимчасово. Жанна Дучек, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Стрілянина в американському місті Г'юстон. Там убили 18-річного хлопця і поранили дівчину, що йшла поруч із ним. Невідомий у масці напав на юнака на паркованій неподалік школи, де той навчався. А потім сів в автівку і втік. Транспорт уже знайшли, але хто стріляв, поки що невідомо. Правоохоронці припускають, що інцидент може бути пов'язаний з місцевими злочинними угрупованнями. Напередодні двох дітей з цієї школи знайшли мертвими з вогнепальними ранами. На американському кордоні з Мексикою готуються зустріти мігрантів. У місті Браунсвіль військові електризують паркани та обносять будівлі колючим дротом. Майже 500 біженців вже прибули до прикордонного мексиканського міста Тіхуана. Більшу частину шукачів притулку очікують у найближчі дні. Тисячі людей з Гондурасу, Сальвадору та інших південноамериканських країн тікають до США від бідності та злочинності. Наручний годинник продали на аукціоні у Швейцарії за 3 мільйони 800 тисяч доларів. Його вважали зіркою торгів, найкращим з-поміж понад 200 лотів. Швейцарський годинник випустили ще 52-го року. Першому власнику його продала британська ювелірна фірма. Тепер він дістався невідомій покупниці із Китаю. 70-річний тайванець став інтернет-зіркою. Навчився грати у мобільну гру Pokemon Go одразу на 15 гаджетах. Як йому це вдалося і чим забавка виявилася корисною для здоров'я? Анна Філь розповість. Ще рік тому на вулицях часто можна було зустріти мисливців за покемонами. Людей, які, похнюпившись у телефони, натикалися на перехожих. Гра була шалено популярною в усьому світі. Щоб побачити чудернацьких створінь, достатньо подивитися довкола через камеру смартфона. І починати ловити їх, тицяючи пальцем у екран. Мета – зібрати усіх покемонів. Житель Тайваню, пенсіонер Чен Сан Юан, захопився грою не на жарт і вирішив полегшити собі роботу. Вправляється одразу на 15 телефонах. Я граю вже більше 2 років. Почав з одного телефону і все грав, і грав. За місяць в мене вже було 3 гаджети, потім 6, 9. Так дійшов і до 15. Каже, підгледів забавку у свого онука. Той вже давно покинув грати, а Чен удосконалює своє вміння та знаряддя. На полювання рушає на велосипеді, до якого прикріпив увесь арсенал. Власноруч змайстрував і переносні зарядні пристрої, тож грати може днями й ночами. Я ледь вправляюся з 2 телефонами, а він користується одразу 15-ма. Це вражає. Чен ганяє за покемонами по 6-7 годин і зовсім не втомлюється. Дивовижно. Сусіди нарекли Чена дідусем-покемоном. Чоловік нажив слави не лише у своєму районі, а й на просторах інтернету. Утім, переконує, найбільше вабить його навіть не сама гра. Набагато цікавіше знайомитися з новими людьми, такими ж фанатами Pokemon Go чи просто зі здивованими перехожими. Разом ловити покемонів веселіше. Можна поспілкуватися з новими людьми, більше дізнатися про них. Усе інше не так важливо. Витрачати на нові обладунки для своїх віртуальних улюбленців тайванцю доводиться немало – у середньому 300 доларів на місяць. Тим не менш, запевняє, покемони рятують його від хвороб, тож на ліках можна заощадити. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.